Почувши, что я збираю цеглы з тавром, адгукнуўся Василь Коваль і вырашыў нам зрабіць нашему району, скажем, краязнаўцам нашага району такі падарунак. Нас запрасіў вядомы у нашым раёне майстар такого неординарного жанру з вёсцы Якімова Слобода. Вот это наш славутый Горвальский тракт. Напереди околица Шацілкі, калісьці гэта место называлася, зараз просто старые Шацілкі называют. И улица Советская, ось так само реальный Горвальский тракт, по якому мы зараз едем в Якимова Слободу. О, як. Костел Узнесення Крыжа, обновленный наш Светлогорский, Шацілковский. Выезжаем мы со старых Шацілок, и побач у нас ЦЭЦ Светлогорская. Раней это был колгасный двор Шацілковский, и вось фактично ЦЭЦ Светлогорскую побудовали на колгасном дворы. Ну и крыху там был панский сад Скалова, помещика. Сегодня у нас идет грандиозный ремонт Горвальского тракта. От ЦЭЦ до ЦКК чакаецца приезд галоўнага кормителя нашей краины. Тому во, красненький. О, почекайте хвилинку, зараз вам нечто покажем. Высветляется, что наш Горвальский тракт был раней брукаваны. Вось брукаванка старая. Зняли асфальт, а там ляжыць брукаванка старая. На Горвальском тракте. Ось знову показываю вам старую брукаванку. Брукаваный Горвальский тракт в районе Светлогорской ЦЭЦ. Ну, на жаль, у нас пройшли дожди и протягиваются, тому, может быть, это не вельми привабный выгляд. Ось вырвали, видать, коли асфальт сдымали, вырвали некоторые кирпичики, каменчики, докладнее, камени вырванные валяются. У найближайшие дни гэтую дорогу закатают асфальтом. Ось, і зробять яе ремонт. Калісьці при Максименкі устало пытанне адрамантаваць гэтую разбітую дорогу, і тады все казалі нема грошай, але вось зараз едзе кіраўнік краіны і грошы адразу знайшліся. Ну, мы все ведаем, там дзе кіраўнік краіны, там заўсёды ремонты, все ремонтуецца, робіцца і грошы ёсць. Ну, ось наводится таки великий парадок для приезду нашего кіраўніка краіны. Ось нават з левого боку, у бок, калі ехаць Якімовай Слободы, мы зараз едем. Ось это новая уже дорога, якая, як кажуть, побудована на китайские гроши. Ну, але злева справа были як бы покинуты такие рысы. Ну, светлогорцы ведаюць гэта. Ну, сегодня уже их так само закатают асфальтом. Вот, все рихтуется. Ремонт, все будет зроблено. Слева зробят уже пешеходник для людей. Так само можно и пешу пройти, и на ровары заехать на предприемство с гэтага боку. Ось, вон вся техника уже стягнута. Все ремонтуют. О, показываю. Подъезжаем.
наш завод галёной целлюлозы збирається пускать. О, бачите, ремонт іде. Читаем ДРСУ 114. Это же не Светлогорская, правильно? Вон вовсю иде ремонт. Новый завод наш, який збирається пустить. О, ось знак, який мова Слобода. Проехали. Въезжаем в вёску. Старий такий домик, цікаво зроблений. Один мінус, гэта вже поміняли вокны на пластиковые. І атрымліваецца вже все, згубілася файнасць гэта. О, як прыгожа. Разьба по древу. Прыгажосць. Ось нас чакае уже Василий Коваль. Что? Ну мы же не ведали, где вы живете, так мы там уже стали. Здрасте. Добрый день. Добрый день. Добрый день, добрый день. Василь Коваль. Василий Коваль. Сестра Вити. Приятно, заходите до нас. Давайте зайдем до вас. Я ж ніколи у вас і не був. Я в Якимовій Слободі був тільки у мостака Коваля. Сергея Коваля? Сергія Коваля, да. Ну, это сябра. Гэта вам ніякий не родний Ми чоловік? з його батьком знайшли огульних родичів, Ага. але у нас такого родства ми не шукали. Напевно, воно не є, але ми вже його не шукали. Ясно. Ну. Да. А прозвище у вас же Коваль, а у його Коваль. Коваль – це його псевдонім. Это псевдоним його? Псевдонім. А прозвище і його, і моє по паспорту Коваль. А, ясно. А розницю поміж Коваль і Коваль ведаєш? Коваль это ж професія, а Коваль, я не ведаю, яка. Коваль – це професія, кузнець. Ага. А Коваль – це той самий кузнець, але він спеціалізувався на підковуванні коней. А, во, сапрати. Коваль, він Коваль, підковував коней. коней. От ще Коваль. різниця – Цікаво. Коваль і Коваль. А у росіян це кузнець, Кузнецов прозвище, у немців Шмідт, у англійчан Сміт, а у монголів це Дархан. Ух ти, як ви, цікаво. От я приготував два кирпичика, ще дві цеглинки. Ще поділі цеглинки з тими ж найбільш часто зустрічаються надписями Розенберг і Бобруйськ, але, на жаль, я їх, ну, не я приложив, значить, не шукав. От така одна. Ага. Вона досить рідко зустрічається. І я бачив таку цеглу в інтернеті, це справді вельми рідка Рідка цегла. Підприємство було в Бобруйську. Бобруйськ. Кавалерчик, по-моєму, і Орлик. Угу. І от такий некий кирпичик, але я його не ведаю походження. Так само будемо шукати. Ну, це в що інтернеті таке. це саме. І що таке знайоме, Ну, ну, значить, будемо шукати. ось на ваш вибір, один кирпичик ваш. Один можна Ну, я взяти. розумію, що, звісно ж, ви виберете це. Так, ребята, чай, гарбата, цікаво. Давайте, давайте. Я ще буде в праці. Гэта вось заготовки Ну, Василия Иосифовича. я і Ось вчора он. ходив, я вчора У нас майстер ходив. оригинального жанру. Я ще сумку приніс. Вчора ходили ще? Ну,
Ясно. Сьогодні от буду зараз вогнище розкладу, буду варити. Проходьте, будь ласка. Добре. Ну, ми у вёсці, так ви тут вже не звертаєте уваги? Ось такі пригожі цегли. Знайшов Василь Йосифович у вёсці Якимова Слобода. Знайшли їх як печ перекладывали. Коли печку перекладывали, знайшли, так? Годов 5 назад, значит, их было несколько кирпичиков, вот такие, и с надписями Бобруйск, Розенберг, и там, я зараз по памяти не могу вспомнить, что это, еще что было, ну, але вот их я уже приложил так, чтобы они заховались. В музей отдал, У Світлогорській? да, 2 штуки, по-моему, или одну, не памятаю уже. Так це ви собі приховали, так? Ну, это самое. От це цікава цегла. Що то таке, я ніде, може, і сустракав в інтернеті? Конечно, оно будет. Ну, не упевнений, не упевнений. Навіть стільки ініціалів. Отримується, альбо це всі витворці, так? Ой, не ведаю. Ну, коли йти по логіці, що гэта цегла 19 стагоддзя, там, допустим, ставили ініціали у творцу, так? То на кожного творця 2 ініціали, а тут 5 отримується, то несупадіння. 5 витворців, гэта так само на одной цеглі, гэта так само занадто. Карцей треба шукати. І от бачите, наші дяди вміли робити так, що воно стагоддя простояло, і його можна знов положити, і воно буде використовуватися знов. А ми зараз робимо що? Ну так, розвалюється все. Розвалюється. Уже навіть і гэты цагельні зачинили, які були на Світлогорщині. От учора я розмовляв з туровцем, з Паричем. Он мне поскардился, что там просто жахливо развалили парицкую цагельню. Ну, нехай бы ее не чапали. Зразумело, что она уже не працуе там и все так далей. Але, говорит, ну, вельми развалили її, там на металлолом поздавали. Тут все. у мене так само ще некалькі вже праці є. Це я сюди привожу, щоб це саме лаком покрити. Ага. Но в основному заготовки. Заготовки. На зиму це вже у мене все. Ви собі матеріалами назапасили на зиму, так? На зиму. Працювати. Ну, пригожі матеріали. От, видать, что-то ви ось знаходите оригинальное такое в лесе. Справді. Так ви гэтыя цеглы, Василий Васильевич, собі покинули на пам'ять, так, да, эти две? Мені ввогуле цікаво все то, що має некий час. Угу. Зараз Так може ви не віддавайте тоді мені? я тобі пообіцяв, я тобі його віддаю. Одну, так? Добре. Судовно, судовно. Проходьте, будь ласка. Так, розпранатися треба? Не треба.